На Суспільному – тема дня. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська працюємо наживо. Вітаємо вас! У Донаєвецькому психоневрологічному інтернаті на Хмельниччині жорстоко поводяться з підопічними. У Кривчицькому інтернаті порушуються права підопічних на охорону здоров'я та медичну допомогу. А у психіатричному відділенні Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 3 незаконно утримують пацієнтів. Про це повідомляється на сайті Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Більше про те, що насправді відбувається в психоневрологічних закладах області, сьогодні поговоримо з нашими експертами. Світлана Лукомська, директорка департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної адміністрації. Вітаю вас, пані Світлано. Добрий вечір. Та Лілія Брухнова, головна лікарка Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру. Вітаю вас, пані Лілія. Участь у перевірках брала регіональна представниця уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Оксана Кізяєва. Оскільки пані Оксана не встигає на ефір, то будемо звертатися до інформації, оприлюдненої на сайті Уповноваженого з прав людини та на її сторінці у соцмережі. Пані Лілія, такі перевірки комісії у складі представників Уповноваженого з прав людини і громадських моніторів в психоневрологічних закладах області відбувалися раніше? Так, вони відбувалися раніше, вони працюють згідно свого плану перевірок і також роблять позапланові, як ми бачимо. Це позапланові? Планові, позапланові. Це їхні плани, до яких ми, як представники психіатричної служби області, так і Департаменту соціального захисту, абсолютно не знаємо і не маємо відношення. Ви не були попереджені про ці перевірки, які нещодавно відбулися? Ні. Пані Світлано, ви перевірки комісій, оті, що відбувалися, ви говорите, що вас не попереджали, тобто вони не знали, вони приїхали і почали перевіряти. Які основні порушення були виявлені? Ну, в цілому, ви знаєте, що дійсно один раз лише від Міністерства соціальної політики ми отримали лист, де написано, що в разі виїзду уповноважених представників у Хмельницьку область або в інші області максимально сприяти. Але дійсно ці перевірки, вони тривають вже майже 3 роки, систематично перевіряють наші установи. На жаль, жоден представник даної служби жодного разу не повідомив не до початку перевірки, не після початку перевірки, чи мене як директора департаменту, чи, до прикладу, голову обласної державної адміністрації або обласної ради, які на сьогоднішній день є обласна комунальна власність, даний заклад. Тобто це є перевірка, наприклад, цей раз за 2 дні уповноважений перевірив 5 будинків інтернатів, які знаходяться територіально Дунаївці, Кам'янець, тобто далеко один від одного, один в Волочиському районі. Ви знаєте, починається з картинки, яку показує повноважений. Ну, хочу, по-перше, сказати, що ця картинка взагалі не відноситься до будинку-інтернату. Це десь картинка жахлива, така, вибачте, страшна. Вона десь взята з інтернету. Я думаю, що якщо нас дивляться мешканці Хмельницької області, вони знають, що таке будинки-інтернати Хмельниччини. По-перше, ми єдина область в Україні, яка маємо розгалужену систему в кожному районі і місті. У нас немає будинків-інтернатів, де проживає 300 чи 500 чоловік. У нас проживає максимум по 50 чоловік. У нас є тільки психоневрологічних, де в нас проживають більше 140-150 чоловік. І я вам хочу сказати, що в нас на таке перевантаження на психоневрологічні будинки-інтернати, тому що живуть не лише мешканці Хмельницької області. Ми в минулому році збільшили кількість ліжкомісць. До прикладу, Дунаївці були 120, зробили 160, Кривчик був 140, зробили 160, так само Зінковецьке. У нас 5 будинків інтернатів. І коли уповноважений пише речі, які зауважує, ну, вони просто не состиковуються один з одним.
До прикладу, зверта... Ну, ми пізніше трошки зупинимося на кожному закладі, який перевіряли. А якби ви знали про ці перевірки, був би результат інакше? А ви знаєте, не був би. Ви знаєте, я хочу сказати, що насправді те, що ми читаємо засоби масової інформації, а насправді ми узнали про це із них, то трошечки неприємне враження. Ми за те, щоб секретаріат Уповноваженої Верховної Ради з прав людини та громадського моніторингу здійснювали дані превентивні заходи. Адже це важливо, щоб права та свободи людей не були порушені. Але так, як, напевне, в нашій області ми дбаємо про те, щоб люди в будинках-інтернатах знаходилися в належних умовах, мені здається, так не робить цього ніхто. Тому що, коли люди читають це засоби масової інформації, вони думають, що там справді робляться жахіття. Хочу сказати, як лікар-психіатр, ми відвідуємо всі психіатричні установи. І як депутатка обласної ради, що достатньо йде фінансування цих обласних комунальних закладів. І говорити про те, що там неналежним чином здійснюють догляд, я вважаю, що невірно. Я, з вашого дозволу, пані Алло, зацитую, де висновок представника цього секретаріату. В інтернаті на час візиту проживає 160 чоловік з психічними розглядами. Моніторингова група відзначила, що керівництво закладу докладає зусиль для належного облаштування спальних корпусів, які розміщені в старовинному панському маєтку. І робить все для того, щоб був вільний вихід за межі установи. І щоб жодним чином особи, які там перебувають, не скаржилися на якісь обмеження. Але є недоліки. Над ними працюють всі, і обласна державна адміністрація, і обласна рада. Тому вони абсолютно не є якимось таким кричущим фактом порушень. Правда, Світлана Іванівна? Однозначно. То саме і пишеться про Китай-Городський будинок-інтернат. В інтернаті проживає 45 осіб похилого віку, серед них 22 лежачих хворих. Моніторинг-група приємно вражена. Той факт, що підопічні доглянуті. В житлових кімнатах створені умови, наближені до домашніх. Мешканці відкриті до спілкування. Вони із задоволенням розповідають про своє життя і чуйне ставлення персоналу до них. Тобто вони починають з того, що є, і ви питаєте, чи щось би змінилося. Ні, тому що коли в мене в департаменті є відділ, який здійснює перевірку, вони теж не попереджують, куди вони йдуть, що перевіряють. Ми зробили відкритий сайт. У нас є сайт, кожна людина може відкрити не тільки хмельничанин. Департамент соціального захисту. Там є структура, де визначено чітко будинки-інтернати. І є перелік всіх наших установ з фотографіями, де видно, що роблять люди. Якщо звертають увагу, що в Донецькому інтернаті вони цілий день на вулиці, то чому не показали, що там є оздоровчий комплекс, де стоять біля 20 тренажерів, трудотерапію проводять в теплиці, є хлібопекарня. Тобто те, що людина в 30 градусів вдіта світер, бо він любить той світер, то неадекватна, не зовсім здорова людина. І її так комфортно, розумієте? Ви вважаєте, що це... Ян, це не я вважаю. По-перше, дуже неприємно, звичайно, колектив боляче переживає за це все. По-друге, мені вже почали телефонувати люди, які знають мене, які через мій кабінет селили людей. І вони дивуються тому, і вони вважають, що це є перші кроки для знищення таких установ. Є письмове звернення, де жінка пише, що її син живе в Києві з 2007 року, вони в Києві живуть, він проживає в Донецькому будинку-інтернаті. І розписує, які умови створені. І вона просить, якщо ще щось в Україні збереглось, то давайте не будемо хоча б руйнувати. Мені нічого не стоїло сьогодні зібрати там безліч людей і просити допомоги в підтримці, але це було б неправильно, ми б оправдувалися. І мені дуже шкода, що сьогодні представник уповноважених у справах людей не прийшла в ефір і не може сказати, що ж такого жахливого вони побачили. Вона зате написала на своїй сторінці в Фейсбук, вона висловила свої враження, описала від побаченого в Донецькому психоневрологічному диспансері. Цитую, це жах. Як можна, маючи крісла колісні, функціональні ліжка, спеціально облаштовані кімнати, памперси, їх не використовувати? А маломобільних людей притиснути столами до лавок на цілий день, які змушені всі фізіологічні потреби справляти під себе? Ну як ви собі це уявляєте?
Я ще раз кажу, просто от зараз відкрити сайт департаменту і подивитися, в яких... От дивіться, як вона пише, що людина в Дунаєвецькому. Ну, просто я ще раз кажу, вперше я звернуся до голови обласної ради, після того, коли ми офіційно отримаємо документи, вже перевірки за підписю уповноваження. Ні, це поки ще все матеріали сайту, да? Але я офіційно звернуся до голови обласної ради, звернуся в постійно діючу комісію соціального захисту населення і буду просто ініціювати. Якщо депутати об'їздили більшість наших соціальних, вони знають, які умови створені в даних установах. Але я все ж таки буду ініціювати для того, щоб ще раз перевірили. І оце все жахіття, якщо підтвердиться, тоді, звичайно, я розумію, що є питання. Пише, що прозвітував директор будинка-інтернату на колегії департаменту. Він не звітував. У нас завжди виїзні колегії. Ми цей раз дійсно виїжджали, дивилися Кривчицький, Дунаєвецький психоневрологічний інтернат. Це коли виїжджають всі директора будинків-інтернатів. У нас завжди виїзні колегії. Ми спочатку дивимося, які вимоги ставить міністерство, що та чи інша установа зробила. На першому поверсі не мають непереселені люди. Це є ізолятор. Знаєте, ми поспілкувалися з директором Дунаєвецького психоневрологічного інтернату Володимиром Івановим. І він телефоном нам розповів, що деякі порушення з тих, які зазначені під час перевірки, вони вже виправляються. Давайте послухаємо, що він нам розповів. В Дунаєвецькому психоневрологічному інтернаті проживає на даний час 153 чоловіки. Обслуговують цих людей 73 працівники. У нас недавно була перевірка від секретаріату Верховної Ради. Їх менше цікавило те, що ми зробили, те, що у нас є хорошого, те, над чим працювали працівники. Вони вважали, що це все показуха. Ми знаємо свої проблеми, знаємо свої недоліки. Дякуємо цим людям, які були у нас на перевірці, за те, що вони нам багато чого і підказали. Я думаю, що ми, колектив інтернату, буде працювати над цими помилками, над цими недоліками. Ми вже багато чого усунули. У нас не була закінчена пожежна сигналізація, там система оповіщення. Не хотілося, щоб там при цих ліжколежачих людях робітники виконували монтажу пожежної сигналізації чи по монтажу системи оповіщення. Там потрібно було встановити дверну перегородку в коридорі, щоб розділити цей корпус на дві частини, тому що в другій частині корпусу там у нас розміщена пекарня. Ми буквально того ж самого дня ми перевели вже підопічних, хоча вже потім дещо доробляємо вже в процесі, вже коли вони знаходяться там, доробляємо. Питання нам поставили таке, що, наприклад, чого у вас немає підйомника для піднімання важкохворих, ліжколежачих хворих? Дійсно, у нас цього підйомника немає. Але питання в тому, що підйомник цей коштує досить дорого. Я думаю, що ми в найближчий час проведемо всі ці питання. Ми зараз вже пройшли через лікарську комісію. Я думаю, що в найближчий час ми заявимо про це в комісію МСЕК. І потім будемо добиватися того, щоб нам все-таки виділили цей підйомник. І вартість його більше 30 тисяч. Нам зробили зауваження, що в нас немає питьової води. У нас на кожному поверсі є вмивальники. У вмивальниках по декілька кранів стоїть, по три, по два крани стоїть, де можна напитися води. Також я казав, що крани є і на майданчику для денного перебування. Там 4 крани для питьової води. Пан Іванов розповів, що вони вже зробили. Ви сказали, що ви ще додатково перевірите. Ми весь час перевіряємо. У нас на рік затверджений приблизний план перевірки, але стоїть місяць, але не стоїть дата. Тому ревізори і фінансове управління департаменту постійно виїжджають в наші діючі установи. Але подивіться, це що таке психоневрологічний інтернат? Це дорослі психохворі чоловіки. Це люди, які сильні фізично, які в них завжди жага їжі. Я коли прийшла в систему, приїжджала в психоневрологічний інтернат, вони перше, що бачивши мене, розуміли, що я хтось чужане з інтернату, вони кричали: «Дай хліба, бо я хочу їсти». Замітьте, із 5 установ
нігде не написано, що люди голодні. При тому, що фінансування в день у нас 70 гривень 82 копійки. Уявляєте, нагодувати чоловіка за добу за 70 гривень. У нас стоять, крім води, столи додаткового харчування. Чому? Тому що в людини психологічний стан. Вона їсть перше, друге, вона думає, що вона забере в кімнату. Вона буде їсти за годину. Але в кімнаті це порушення санітарних умов, це таракани. Тому ми просимо підопічних їсти всю порцію, яку дається, а стоїть весь час на кухні стіл додаткового харчування. Так. Хліб, масло, салат, фрукти, де людина може з'їсти і не відчувати чувство голоду. Тому для мене важко зрозуміти ціль. Тепер торкнемося ситуації в Кривчицькому інтернаті. Да. То от говорять про те, що порушуються права на охорону здоров'я і медичну допомогу. І тут є, зокрема, у подопічного, який не може самостійно пересуватися, виявлено велику пахову грижу, він стогнав і скаржився на біль, однак в його історії хвороби ніяких записів про наявність грижі немає. Більше того, під час щорічних оглядів, останній з яких проводився у березні цього року, хірургом зроблено запис про те, що цей підопічний здоровий. Ще у одного підопічного виявлені ознаки корости. Кінець цитати. Як мені важко щось прокоментувати, але скажу так. Крім того, що в нас є напівставки наші лікарі, ми ще завжди раз в рік робимо обстеження, флюорографію, всі інші медичні обов'язкові процедури, які необхідні для того, щоб обстежити мешканців будинків інтернатів. Я хочу поставити запитання пані Лілії. Скажіть, будь ласка, то, що підпорядковані інтернати, Мінсоцполітики, чи не впливає це на якість медичних послуг, які надаються підопічним? Ні, абсолютним чином не впливає, тому що в кожному районі, в якому знаходиться будинок-інтернат, є відповідні центральні районні лікарні, з якими Департамент соціального захисту має чітку співпрацю щодо проведення раз в рік всебічного профілактичного огляду. Звичайно, бачу в одному із будинків-інтернатів, а саме в Лунковецькому, вказується на те, що досить багатьом підлеглим потрібно зробити санацію ротової порожнини. Так, тому що в територіальній центральній районній лікарні стоматолога, який би був на бюджетній основі, немає. Тобто потрібно домовлятися з приватним стоматологом, який би проводив даний огляд і санацію ротової порожнини підлеглим, і при цьому йшло йому відшкодування. Ви знаєте, велику кількість речей, на які я звернула увагу при тому, що написав співробітник департаменту реалізації національного превентивного механізму секретаріату Верховної Ради України, це велика частина залежить від фінансування, облаштування територій, значить, для прогулянок, технічні засоби, той же самий огляд медичних цих працівників, цих підлеглих. Це все потребує додаткових коштів. Якщо говорити про Світлану Іванівну, то вона постійно звертається в обласну раду щодо збільшення фінансування. Але насправді ви знаєте, що в зв'язку з децентралізацією обласний бюджет не є такий. Він обмежений в своїх коштах. І як тому так вийшло, складно, що там були хворі? Такі от хворі. Ну, ще не кожна людина дає згоду на оперування. Ви теж це зрозумієте? Тому що, до прикладу, сьогодні людина з психоневрологічними вадами, вона теж має дати згоду на будь-яке лікування. І будь-яке втручання. Воно потрібно бути в доказовій формі доведено, що це може загрожувати життю цієї людини і таким чином потребувати судового рішення щодо цього втручання. Тому що особа відповідає за свої дії, і вона їх усвідомлює. Хіба що ті особи, які не є дієздатними. Якщо говорити про правовий аспект, про який ви згадали, пані Лілія, в психіатричному відділенні Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 3 незаконно тримають пацієнтів. Це прес-реліз, який на сайті. Процитую. Під час візиту було виявлено випадки, які можуть свідчити про незаконну госпіталізацію та лікування пацієнтів у відділенні. Стосовно пацієнта, щодо якого ухвалене рішення суду від 22.03.2019 року про відмову поміщення до психіатричного
закладу і досі знаходиться в медичному закладі та отримує лікування. Стосовно іншого пацієнта, Шепетівський міськрайонний суд Хмельницької області ще 10.07.2018 року виніс ухвалу щодо припинення надання примусових заходів медичного характеру. Цей пацієнт усвідомленої згоди на лікування не давав і під час спілкування висловив наполегливе бажання залишити заклад. Ну, дивіться, якщо є судове рішення про відмову в госпіталізації, а особа могла дати, якщо по першому питанню, особа могла дати добровільну згоду після того на проведення лікування. І тому зараз абсолютно може бути там на законних підставах перебувати. Розумієте, щодо особи, яка 10.07.18 року, ви знаєте, мені здається, що так як лікарі-психіатри нашої області дотримуються закону, і в тій частині, що перебування в примусових заходів в той же ж день і припиняється, коли воно прийнято судом, то так ніхто не працює. Напевне, що ця особа або не має куди виписатися додому, або вона не має близьких і рідних. Дуже часто таке буває. Що ви будете робити з цим? Ну, справа в тому, що є відповідний департамент охорони здоров'я. Я думаю, що співробітник даного департаменту направить листа в наш департамент охорони здоров'я і будуть з приводу цього перевірені ці факти. Чи не порушуються права підопічних в плані того, в плані спілкування з родичами? Вони мають можливість з родичами? У нас в кожній установі є кімнати для приїжджих, де стоїть шкаф, ліжко, стіл, де можуть родичі ночувати. І це в нас є досить нерідким випадком, тому що дійсно багато, у нас дуже багато людей хочуть саме в Хмельницьку область, тому що дійсно ми говоримо завжди, що ми на сайті висвітлюємо цю всю інформацію. Ми з вами зараз, знаєте, ніби оправдуємося, а я би хотіла для себе, от я перша, що була. Їде уповноважений, да? Якщо стоїть ціль допомогти людям, а не просто помножити все на ноль і сказати, що ну тільки людина, яка нічого не зробила, отак може написати, яка своєї праці нічого не досягла. Скажіть, будь ласка, чому уповноважена комісія, їхало 7 чоловік, да? Не зателефонувати і сказати, будь ласка, нехай представник департаменту соціального захисту, нехай представник департаменту охорони здоров'я їде з нами. Щоб могли на місці подивитися, пояснити, поспілкуватися. Ми всі живі люди і всі зацікавлені в тому, щоб був результат роботи. Да? Ще раз кажу, в нас безліч моїх знайомих, ну, скажімо, ті люди, які прийшли до мене на прийом і вже мене знають як директора департаменту, які тремтіли, коли сиділи в мене на прийомі. А я їм казала, не переживайте, пройде пару місяців, ви приїдете чи зателефонуєте і скажете враження. І люди дивуються, що ми сьогодні на 70 гривень харчування і 4 гривні 34 копійки медикаменти, не треба ні їсти вести, ні одяг вести, ніяких речей. Люди просто це цінують і вони бачать результат кожного персоналу, який працює. У нас, на жаль, час програми майже завершився. Коротко скажіть, що будете робити? Напевно, вже після того, як отримаєте звіт про... Пані Алла, я перепрошую хвилиночку. Справа в тому, що дуже часто факти, які надають наші підлеглі, саме психічно хворі, вони можуть бути неправдивими і викраленими. І я хочу сказати, що всі психіатричні установи області чітко дотримуються закону України. Можливо, взагалі, об'єктивну картину мати? При тому, що дуже все особливо і індивідуально. Ми, якщо Світлана Іванівна говорить, що в них, навпаки рідні та близькі хочуть залишатися з пацієнтами, ну, з підлеглими, то у нас велика кількість рідних навіть не хочуть знати про своїх, своїх рідних, близьких. Вони, госпіталізувавши їх в психіатричні стаціонари, не звертаються до нас. І абсолютно не хочу з ними спілкуватися, забувають. І нам приходиться за допомогою соціальних служб їх шукати, розшукувати, щоб вони забрали їх додому. Я думаю, що, так, що з тими підлеглими якраз так стається. Як виправлятимете ці недоліки, які зазначені? Ну, однозначно, ми будемо інформувати міністерство, обов'язково ми будемо давати відповідь уповноваженню у справах людей. Ми обов'язково напишемо свої пропозиції з приводу того, чим сьогодні ми просто шоковані тими довідками. А надалі,
Ну, може, це буде некоректно з мого боку, але я буду просто не дозволяти директорам будинків інтернатів. Все ж таки є це установи закритого типу. Сьогодні людина йде на склад, йде до людей. А наскільки ми маємо бути переконані? Може, людина несе якісь захворювання? Тому я думаю, що це, знаєте, урок для всіх. І маючи сьогодні от таку купу негативу, ми однозначно будемо реагувати. Так, дякую вам. Якщо є, ми будемо ці наслідки, які виявлені, однозначно, що їх забирати. Дякую вам за розмову. Спасибі. А з вами я прощаюся. До зустрічі в темі дня уже завтра. Хай щастить!